Щовечора багато малюків можуть страждати від кольок через надлишкове накопичення газів в кишечнику. Нетоксична діюча речовина колякіду не всмоктується з кишечника та діє виключно на поверхні похірців газу, руйнуючи їх. Колякіт можна застосовувати малюкам від народження. Колякіт можна давати малюкам під час кожного годування. Колякіт – від колік та здуття з перших днів життя. Кусум – якісні ліки для кожного українця.